Оце є дуже важливо, так? Перестати бути рабами як ситуації, рабами різних обставин. А наш народ тут віками не був незалежним, так? Віками він сам собою не керував, ним інші керували. І я думаю, що тут є так само одна із проблем, що ми боїмося бути собою, українцями, просто українцями. Так що, якщо я тут, бо я є свобідний, а боятися я не боюся. Нас зрозуміло, нас зараз своїх домівок дивиться 3700 глядачів. Прекрасно, можете? Так. Ну я хочу своїм сказати. Да. Сказати, я вас всіх люблю. Нам треба одні одних любити, це найголовніше. Стараємося нині. Отже, коли ми відчуваємо таку ситуацію, що ж позитивного подумати про іншого. Так? Стараємося комусь усміхнутися, щось позитивного зробити для такої людини, якої переважно ми не хочемо їй допомогти. І ми зробимо дуже багато для нашої батьківщини і для примирення цієї ситуації, яка є тут, для того, щоб, якось каналізувалася та сила в щось позитивне. Тобто треба йти, протестувальники мають йти до тітушок і робити їм щось гарне, а ті мають йти до протестувальників. Чому ні? Чому ні? Я щойно бачив таке, мені дуже приємно, для мене це найгарніша річ. Я нині відправив службу Божу, це нема порівняння з тим, так? Але друга найгарніша річ, яку я бачив, чоловік, який належить до цієї частини, там говорив до протестувальників. До протестувальників, говорив з військами внутрішніми, і там його попросили сигарету. І він мене питає, чи я не курю. Я кажу, ні, я не курю. А тоді 5 хвилин пізніше він пішов до тих людей, що тут в авангарді з такими кийками, і він попросив сигаретку. І відніс ту сигаретку тому вояку. Так, це дуже гарна була для мене подія нинішня. Я думаю, що таких подій може бути багато. Але справа не є йти до тітушка, чи тітушка йти до протестувальника. Справа є зробити добро довкола себе. Бо кожен із нас має таких людей, до яких немає спеціальної симпатії. О, зроби добро тій людині, навіть щоб вона не бачила. Так. О, а це відкриє твоє серце. Воно відкриє твоє серце до Господа Бога, ти станеш кращим і тіле твоє довкілля стане кращим. Оце є то, що я говорю. Бо, знаєте, щоб тітушка йшов до протестувальника, чи навпаки, треба мати якесь геройство трошечки. Так? А я не кажу, щоб бути героєм, я кажу, щоб бути нормальною людиною. Добре, дякую вам дуже. Хай Бог благословляє всіх вас і всіх. Дякую за благословення. І бачите, тут реальна унікальна ситуація. Тут мене хтось побачив, хтось мене зве. Дівчину позвати, так? Ні, закликають мене протестувальники.